Ці фото зроблені на початку січня. Хлопець позує поруч із тушами бобрів. Розголосу ситуації надали зоозахисники, після чого за справу взялись фахівці Державної екологічної інспекції. Еколог Віктор Радушинський каже, що свою здобич молодий хлопчина піймав незаконно – пастками та капканами. Бобрів же можна лише відстрілювати, та й то тільки по ліцензіях. Полювання за допомогою пасток і капканів – це порушення закону. Було складено, взято з нього пояснення, складені адміністративні матеріали, які далі будуть направлено до суду для прийняття рішення. На сьогоднішній день за одну особину бобра штраф передбачається 10 тисяч гривень. У поясненнях, наданих екологам, хлопець говорить, що самостійно тварин не вбивав. Лише сфотографувався на фоні впольованих тварин. Молодий мисливець є студентом Житомирського національного агроекологічного університету. Вчиться на агронома. Юрія зустрічаємо біля кабінету ректора навчального закладу. Із журналістами спілкуватись хлопчина не захотів. Можна з вами поспілкуватися стосовно скандалу з бобрами? Ні. А чому так? Ну розкажіть, що сталося? Про ситуацію знає і керівництво університету, де вчиться Юрій. Із ним та його мамою спілкувались вже кілька разів. Ректор розповідає, хлопчина вчиться на третьому курсі. Жодних зауважень до нього викладачі не мали. Відповідна комісія була створена за участю і представників і студентського самоврядування, і наших працівників. І ті пояснення, які він надав і письмово, і зі слів його матері, певні речі, які вона підтверджує, є те, що він безпосередньо не займається браконьєрством, він не ставив цих ловушок на бобрів. Провину хлопчини визначить суд. За одного впольованого бобра Юрій може заплатити 10 тисяч гривень. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.